Доброго ранку, ми повернулися в нашу ранкову студію і, звичайно ж, не самі. В нас вже сидять наші ранкові гості і вони готові вам розповідати про кавовий млинчик та унікальний джем із сакури. Але більше про все дізнаємося саме від них. Отже, Ромуло Меніс, Альона Шаріпова, Роман Жук та Олена Жук – учасники фестивалю та винахідники незвичайних смаколиків. Доброго ранку! Доброго ранку! От не знаю, стільки багато людей в студії, до кого першого звертатися, але давайте так подивлюсь на вас всіх, хто перший відповість. Отже, буде зараз у нас дуже багато палачинту місці і дуже багато людей будуть змагатися в тому, чи я смачні. Я знаю, що ви приготували, хто більше з'їсть, ви приготували щось надзвичайне, незвичайне. От розкажіть, чим будете ви унікальні на цих фестивалях, де можна буде знайти вас? Ну, і, власне, так. Почнемо, напевно, з основи, так? Так. Тому що джем, звичайно, можна їсти ложкою, але якщо вже ми почали про млинчики, то основою буде млинчик. Отже, кавовий млинчик, ну ви взагалі, от вчепились ви в ту каву. Що цікаво ви далі ще придумаєте? Взагалі було так, що буде один із цих фестивалів, да, і поставили мені таку задачу прийняти участь, щоб виділитися, все нормально. Ну, почали ми думати, що як би що, куди далі. Уже асоціація і сакури, як ми минулий раз говорили. Ну, от і Льоні було спецзадання знайти. Ага. Да. А як прийшла ідея кавового млинчика? Хто це придумав? Кавовий млинчик, ну ми ж відома група, скажімо так, да? Пов'язана з кавою. Мусить бути, да, такий закарпатський конячок. Ага, все, звісно, ага, звісно. Тобто він не просто кавовий, звичайно, там ще пітіцько для настрою. Ну, є, так? А якщо хтось каву не любить, а тільки кон'ячок, можете такий млинчик зробити? Бачите, на будь-якого найвибагливішого знайдеться той, хто все-таки зможе його забаганку зробити, виконати. Ти знаєш, мені все-таки цікавіша начинка. Що ж там буде всередині? Як це сакури буде джем? Так, ну це ми вже, напевно, передамо слово нашим друзям, які ми виборювали. Ми думали, що вже прийдеться нам їхати в Японію, щоб здобути цей джем. Тому що ідея вже була, так? Але де його знайти? Я вам скажу, я з троянд варення їла і дуже смачне. От цікаво, чи воно буде схожим. Ні, це найчастіше розповсюджене запитання про те, чи сакуровий джем взагалі схожий на джем із троянди. Це абсолютно зовсім різні пелюстки, зовсім інші рослини. Трояндочка, вона більш цупка, більш плотніша, так? Сакура дуже ніжна, в неї такі пелюстки, як у вишеньки. І приготувати з неї джем було ще те випробування, але коли ти собі ставиш таку задачу, так, коли ти собі ставиш ціль, то якби досягаєш її, так? І дуже приємно, що я вам можу її зараз показати. Оцю банку. А я думаю, що ж це за скриня тут стоїть? Так, для чого? Ми її сховали. Так. Це остання баночка, яка в нас залишилася, тому ми дуже вас тяжкій боротьбі все з'їли. Лена з Ромою дуже-дуже воювали за неї, так? І ми вирішили. І це хоче зараз світитися. Головне, що баночка нікуди не щезла після ефіру. Знаєте, є така магія телебачення. Ну, я знаю, що колись Карлсон крав малину в Америці. Хіба що я не Карлсон, але вікно у нас є і взагалі спробувати можна. Тільки в нас дуже хлопці, я думаю. Баночка залишиться до фестивалю. Отже, баночка на випробування силоволі. Так, так. Дуже шкода, що ми не можемо її пригостити нею у вас, але я думаю, що ми виправимося і ще прийдемо. Обов'язково з дегустацією. Так, дуже смакує і до сиру, і просто ложкою сакуру можна їсти, вона неймовірно ніжна, неймовірно смачна. Мені цікаво, як вам вдалося це зробити, адже в сакури насправді є аромат, але такий, ну, дуже, інколи ледь вловимий. Як вам вдалося з такої тендітної квітки ще щось її наварити? Складний процес, я розумію, що всю рецептуру зараз і ви не розповісте, і ми не зрозуміємо, але взагалі складний процес? Процес дуже складний і насправді це була ціла купа нічних експериментів кухонних і ціла купа внутрішньосімейних дегустацій з різними фе і фу. Це я відверто кажу, що сакуровий джем – це любов не з першої ложки. Я писала про це пост на нашій сторінці «Повна банка» в інстаграмі, тому ви можете подивитися і почитати про сакуровий джем, як він створювався. Це було дуже непросто. Спочатку не подобався колір, потім смак, потім консистенція. Тобто це було купа зіпсованих і викинуто.
трошки на ви натерпілися пилюстич. З джемом, а джем натерпівся з вами. Але те, що пише нам наша аудиторія і наскільки їм подобається смак, ми розуміємо, що ці всі зусилля і наші старання були немарними, і це дуже приємно. І я ще раз дуже вас всіх запрошую на фестиваль, тому що це буде неймовірно смачно і... Ну, звичайно, кожна господиня свою страву хвалить. Це нам всім, звичайно, зрозуміло, але я думаю, що дійсно унікальні такі речі потрібно хоча б одного разу спробувати. До речі, баночка тільки одна, щоб ви розуміли. А до сезону до сезону сакури ще далеко, тому поки ви не експериментуєте. Мені, знаєш, що цікаво, коли ж то сакури варилася? Вони ж дивись, задумали вже давно, мабуть. Чи вони будуть брати участь так, у фестивалі? Насправді, тому ні, що... насправді ми приготували сакуровий джем. І оця остання баночка мала прожити рівно рік. Тобто ми її не хотіли відкривати. До наступного так, сезону. Так, це вона залишилась остання, і ми всім-всім нашим замовникам писали, ну нема, але є така настирна Альона, яка писала, дзвонила. Ні, ну дійсно, ну а чого жадничати? Ну скоро буде сезон, наварите собі. Ще проблема в тому, що не можна піти і опатрити любе дерево. Ага, до речі, до речі. Як реагує публіка на... Ми в нашій справі ставимо собі за мету збирати тільки самі-самі чисті квіточки. Угу. Наші продукції. В нас, крім сакурового, є ще кульбабове вареничко. І по кульбабу ми їздимо високо в гори, для того, щоб весь нектар, пилок і саме корисне передати в баночку. А як же ж сакурове? Те саме стосувалося і сакури. Тому що ідея з варенням сакури, з джемом сакуровим, виношувалася отут три роки. Чи теж сакуро стоїть, вона теж спопадається на очі. Ага, тобто це не ті листочки, які на вулицях. Ну так, а що там, ідеш? Десь трошки собі там десь підбирав навіть трошки. Вже природа сама тобі допомогла, все сакура попадала, тобі тільки бери віник і вперед за джемом. Ми кажемо, що сакура, з якої приготоване варення, і це правда. Вона не знає спалахів фотокамер, окрім камери Романа, тому що відео і фото для нашого контенту робить він. Вона не знає спалахів фотокамер і п'є воду з латориці. Тобто це сакура на окремо. Крайні міста, в саду. Можна пізніше навіть такий квест влаштувати. Знайди цю сакуру. Так, все, я з вами. Не варто. Насправді, дійсно, ідея унікальна. І скажіть взагалі, ось ви постійно намагаєтеся чимось людей здивувати. В наш час інстаграмів, дійсно, різних ресурсів, це дуже важко вдається. Звідки ви берете ці неймовірні ідеї? Чому саме кавовий млинчик? Звідки цей сакуровий джем? О, Боже, ще й з кульбаби є. Ну, це взагалі для мене. Яка далі рослина буде реалізована в джемі? Ну, ідей насправді дуже багато. І на сакуровому джемі ми точно не зупинимося. Поки що всі свої секрети ми не будемо розповідати. Може, що я Альони хотіла запитати, яку наступну страву з кавою, якою стравою вона нам далі здивує. Ми, до речі, з Альоною вже подружилися і подружили каву з ще одним нашим смаколиком. Так, ми вже підняли. Медмус лавандовий, дуже смачно, до речі, рекомендую. Особливо із лати, із капучино, із такими. Що я зрозуміла, що фестиваль буде цікавим. Астрономічний вибух Вибух буде цього року, тому варто всім глядачам справді відвідати і шукати саме той млинчик, який засмакує вам, і з тим джемом, який смакуватиме вам. А як бачимо, вибір великий. Дякуємо нашим гостям, що завітали до нас у студію. І я бажаю вам, щоб все-таки, можливо, ви влаштували той квест по знаходженню сакури. Тому що, я думаю, буде цікаво взяти в ньому участь. Так, щиро дякуємо нашим гостям, а глядачам просимо одразу, після того, як скуштуєте всі-всі можливі і неможливі млинчики, тільки ті, що з болота, не їжте, то просто діти грались, то обов'язково пізніше телефонуйте до нас у студію і діліться своїми враженнями, що вам сподобалося, що вас здивувало, і що пізніше візьмете просто для себе як обов'язкову страву, яку будете годувати вдома. А ми дякуємо нашим гостям не тільки за те, що приходять, а за те, що постійно нас чимось приємним дивують. Ми чекаємо вас іще в нашій студії з нетерпінням, і також є іще одна локація, де ви зможете побачитись. Але про це все, я думаю, ви самі здогадуєтеся без різних наших підказок. Отже, запрошуємо всіх. Ми будемо від команди «Рідне місто» називається.
У нас буде дуже цікаве і незвичне меню. До речі, з супер класним шеф-поваром. Отож, рідне місто у рідному місті буде вас дивувати. Ну а ми продовжуємо наш ранковий.